Один із найцікавіших і найзагадковіших живописців початку ХХ століття – символіст Михайло Сапожніков. Майже всі його полотна зберігаються в нашому місті. Близько 100 років тому Михайло Іванович працював у місцевому художньому музеї. Фахівці кажуть, такого послідовного символіста, як Сапожніков, годі й шукати. Він був винятково вірний одному стилю. 20 березня в художньому музеї презентували унікальне видання – книгу-альбом «Світ символів» Михайла Сапожнікова. І того ж дня відкрили персональну виставку його творів. Понад 200 робіт Михайла Сапожнікова налічує архів Дніпровського художнього музею. Найкраще увійшли до книги «Світ символів». Я работаю в музее с 2003 года. Это первая монографическая книга, которая издана музеем, и автор у нее сотрудник музея. Он ее очень долго готовил. Это был один из самых наших известных в городе искусствоведов, Владимир Куличихин. Он над ней работал, наверное, более 10 лет. Але у 2016 році автор несподівано помирає. Книга лишається недописаною. Персонал музею взявся продовжувати справу колеги. У березні 2019-го історія художника-символіста врешті побачила світ. За підтримки культурної столиці надрукували 1000 примірників. В найближче час ми передадимо більше 100 екземплярів бібліотекам області, щоб в кожній бібліотеці області була ця книга. Ну, а також її потім можна буде позже приобрести вже на касі нашого музею. Перший тираж книги вийшов російською мовою, другий сподіваються видати українською. Символічно, адже Михайло Сапожніков – художник російського походження, але більшу частину життя він прожив тут, в Україні, спершу в Павлограді, де одружився, пізніше в Катеринославі. Працював Сапожніков саме у художньому музеї. У 1926 році у цій будівлі презентували його останню персональну виставку. Спочив митець-символіст 11 років по тому, і на довгий час його творчість поринула у забуття. У радянську епоху була тематика робіт у стилі, скажімо, пропаганди комунізму. І тому сама мова образотворча теж була така зрозуміла для всіх. Стильові напрямки, якими користувався Сапожніков, то вони, напевно, були дещо незрозумілі. А можливо, зрозумілі, але заборонені. У другій половині ХХ століття роботи відомого символіста відшукав реставратор художнього музею. Це стало першим кроком до створення книги. Нині творчість Михайла Сапожнікова знають, поважають і навіть вивчають в освітніх закладах. Я, наприклад, викладаю в коледжі театрально-художньому, і то на основах композиції я раджу подивитися якраз от символіст Сапожнікова, тому що тут вирішений образ. В самій книгі самим відомим роботам художника дана ніяка інтерпретація. Во-первых, он сам оставляв ключі, так називаємо. Це були цитати з Біблії. От у нього була цитата з Біблії, яку він підібрав картині «Під життю». Род проходит и род приходит, а земля пребывает вовеки. Потом исследователи, прежде всего Владимир Куличихин, он давал свою интерпретацию, рассказывал о контексте, о времени и, кроме того, подбирал поэзию тоже того времени к каждой работе. До выпуску книги художній музей приурочив и выставку картин Михайла Сапожнікова. У трьох залах представили 42 роботи. Серед них – автопортрети і ліногравюри, нариси з натури та ескізи. Експозицію побудували таким чином, щоб глядач міг побачити творчу лабораторію художника. Бо створенню цілісної картини передує кілька етапів. Пішли на такий експеримент, показали творчу лабораторію художника. Михайло Сапожніков – художник-символіст. Художник іще натуру, пише натурні рисунки, створює ескізи роботи. В кінці кінців у нього виходить цільне произведення. Виставку назвали «Від задуму до втілення». Побачити її можна з 21 березня до 10 травня на третьому поверсі художнього музею. Крім того, 9 робіт Михайла Сапожнікова включили до постійної експозиції.